Абсолютное большинство населения Украины считает, что Крым должен быть в составе незалежный. Результаты социологического опроса обнародовал фонд «Демократические инициативы» имени Илька Кучерева совместно с Центром Разумкова. Свое мнение по этому поводу высказали приглашенные эксперты. Согласно результатам опроса, 69% украинцев считают, что Крым должен входить в состав Украины. 12% поддерживают идею независимого статуса Крыма, и лишь 7% готовы согласиться на то, чтобы Крым и в дальнейшем входил в состав России. Кто верит в повернення Криму, найбільше сподівань покладається передовсім на успішне проведення реформ та підвищення загального рівня добробуту в Україні. Таких є 35%. Так само важливими передумовами, за яких можливе відновлення українського суверенітету в Криму, громадяни України вважають значне посилення санкцій та тиску на Російську Федерацію з боку міжнародної спільноти та, як варіант, зміну влади по президенту в Російській Федерації. Оптимізм у українців за останній рік повернути Крим заметно уменьшився. В можливість реального повернення півострова вірять лише 54% українців. Нам нужно переломить вот эту вот тенденцию, когда 50% почти населения Крыма, Украины, извините, да, оно считает, что это как-то там вот или будет, или нет, и только половина у нас с небольшим оптимистов. Надо выезжать с лекциями, круглыми столами, надо делать презентации, надо работать с лидерами общественного мнения в регионах, вот тем, там, где у нас проблемы. 30% респондентов назвали вопрос Крыма неактуальным. Глава Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров отметил, это оценка нынешней власти, общества и действий, направленных на возвращение Крыма. Неможливо не повернення, неможливо. Не повернення – це є велика загроза, власне, для України. Отже, питання, чи можливо повернення, відповідь одна – неможливо не повернення. І звідси має виходити і влада, і громадськість, і всі інші. Большинство експертів вважають, що за останні два роки чітка стратегія по повернення Криму так і не виробана. Ісмаїл Газіїв, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР.